сниться, що хтось подарував квартиру в будинку, і будинок такий дивний, ніби із шоколадок складений весь. Коричневий, такий якийсь дивний, так? І я не пам'ятаю, яким чином, хто це мені міг квартиру подарувати. І я зайшла ніби дивитися в цю квартиру, але чомусь знаю, що це для моєї доньки квартира. І я заходжу, там якось декілька поверхів, і що зараз я згадую, то так якби на першому поверсі в тій квартирі було на стінах, так якби, знаєш, такі сухі дерева, ліани такі, які засохли. Я питаюся, що це таке, а хтось там відповідає, що це забули полити. І якісь люди з цієї хати вибираються, швидко збирають речі і вибираються, типу якісь квартиранти чи щось таке. Я далі ходжу, оглядаю цю квартиру і заходжу на другий поверх, а другий поверх ніби як якась тераса. А на тій терасі, на другому поверсі, такі ці ліани ростуть ніби в підлозі, такі як вмонтовані горшки. І вони так якось ростуть. От, і настільки реалістично все, що навіть видно, що там якась фігурка лежить, ніби жабка чи щось таке. От зараз я пригадую, так? І потім я заходжу в альфа-стан. Ну, так як завжди, так, в усвідомлене сновидіння, і починаю те все розгрібати. Що це таке, хто це такий. І побачила там якісь персони, хотілося б це витягнути на рівень свідомості, бо я, звичайно, там відмовлялася, те все, але хочеться подивитися, яка в мені зачіпка є, тобто в яку це я чужу матрицю вплуталась. Повторимо просто. Так. Що ти бачиш? Я бачу таке, як багатоповерхівку, щитується як, зараз ще раз повернусь. Ілюзія достатку. Підключка йде як труба така чорна в сектор магії, а потім повертається в сектор, навпаки, в сектор інтерферентів, а потім ось так чітко, ну так якби по горизонту, але то є нижче горизонту, йде в сектор магії. В секторі магії хтось малює пентаграму наполовину, ось така одна стріла, ось, ну не стріла, а як трикутничок, такий якийсь сяючий, і від нього йде, воно щитується як термінал, це підключка, в сектор прийняття рішень. В секторі прийняття рішень є якось ось так от, як блимає, щось з'являється і зникає, такий якби кутик такий чорний. Так. Що це за кутик, який блимає, яка місія? Давай знайдемо моє ефірне тіло, бо це є конструкція, в яку може, це як ловушка, так? Воно так іде, пастка. Тобто, а пастка, вона розставлена, так як в лісі пастку на звіра ставлять, а потрапляє той, хто потрапляє. Тобто, не конкретно на якогось звіра, а на того, хто потрапить. Добре, тоді від'єднайся від цього. Підіймайся вгору. Угу. На рахунок 3 знайди своє ефірне тіло. Вікторія. 1, 2, 3. Так, я себе бачу. Енергосфера. Якось вона знаходиться так якби понад, чомусь я бачу планету Землю, бачу, я чую іоносфера, а я зверху. Чомусь ось так іде. Так якби прямо ось так, моя енергосфера, а Земля піді мною. І у мене в руках таке, так якби я таку якусь викручую
як шматку якусь викручую, чорна шматка, і з неї так якби крапля така випадає, ось так вона рухається в сектор інтерферентів. А коли я подивилася, ось тут, ось так от блимає щось таке, як лампочка, сигнальна система щитується, тобто щось мені сигналізує. І як я подивилася, я чую сон. Вікторія, читай фірму ДНК, чи це це? Чи це ти? Так, це я. Запитай дозвіл попрацювати з тобою для тебе. Я даю дозвіл, кажу, звичайно. Тоді з чого нам краще розпочати? Я хочу, вже проявилося, що це через сон хтось намагається впливати на мене, і тому я зараз хочу зайти в той момент, коли мені снився той сон, і подивитися, що означають. І от я вже зайшла, і я бачу ці ліани, які ось так просто, як енергія така темно-зелена, ось так от в'ється, як лізе ніби, так? Ось є у цього сна, я чую два витоки. Один – це в секторі інтерферентів, другий пов'язаний з ним – це є сектор магії. Тобто сектор магії – це завжди показує, хто з людей включений в цю матрицю і негативну матрицю, так, чорну матрицю, і використовує, кого використовує антисвіт для того, щоб заплутувати людей в ці тенета матриці чорної. Так от мені цікаво, хто там знаходиться. І знову я бачу жінку, яка малює пентаграму. Наказую їй відповідати, хто вона така. Так, у неї такі чорні очі, як у жаби, ось такі вилізли. Вона каже Марія. Навіть прізвище чую. Чую Марія Кастільо. І що вона робить у своєму просторі? Ну, зараз мені йде, щоб я роздивилась, хто це вона така насправді. Наказую І я їй бачу, відповідати. що це та жінка, ось я її локони бачу, волосся. Я знаю її. Це жінка-маклер. І я бачу, що там, де вона стоїть, там ось так мелькнув перстень її чоловіка. А там я чую козел, а у нього він масон. Ми зустрічалися, я пригощала їх, запросила їх, її і Марка 3 роки тому в ресторан. І вона прийшла в ресторан з її чоловіком. І коли вони вони сіли напроти, і я побачила у нього цей масонський перстень. І ось я його, той момент, коли я побачила, я зараз його бачу. Мені було так дивно побачити живого масона. А щось відбувалось на ефірному плані тоді, коли ти побачила його перстень? Ось я бачу, що відбувалося, тому що я прямо бачу ці випадки, коли мені вже приходило Марія Кастільо, але я відкидала цю думку. Хоча я вже бачу, що це відбувалося, я запросила їх після того, як Марія допомогла мені знайти будинок. Тобто, це було дружній жест,
Ось, але чомусь іде підключка від цієї ситуації до такої козлячої голови. І я пам'ятаю, коли вона показувала будинки мені, то в одному з будинків, ну мені там не сподобалось, хоча будинок був дуже гарний, але мені не сподобалася енергетика того місця. І я не захотіла там. І ось я бачу той момент, як я заходжу, і там на тумбочці в тому будинку, а це був так якби демонстраційний будинок з меблями, знаєш. І на тумбочці ось стояла така, ну, висушена, як це сказати, ну, така голова, Чучело. не чучело, ні, а як скелет, як із кістки, така голова якогось козла, але дуже велика, і з такими рогами. Череп. Череп, так. І ось цей череп, і я так пам'ятаю, так подивилася, мені так дивно стало. Думаю, що це за приколи тут. Здавалося, що є підключка до козлячої голови. Ну, вона йде ось, ну, підключка, це так якби, з чим воно пов'язано? Ну, воно йде від Марії, від того персня. А зі мною воно пов'язано ось таким чином. І я бачу, що цей череп знаходиться так якби в секторі інтерферентів. І коли я на нього дивлюся, то я чую, як цього козла ріжуть. Він, ось, я бачу ту ситуацію, я чую, як він плаче, бекає, а його хапають. І я чую жертвоприношення. Тобто цей козел був той не просто череп для прикраси. Я бачу, що там такі чорні люди, ну, фігури, це як духи, і їх так якби 3. Вони такі розмазані, ну, так якби привиди якісь, але дуже чорні. І вони з'єднані в одну, так якби ці 3 іпостасі виходять з одного. І там, де вони з'єднані, там такий трикутник, піраміда. Я чую піраміда влади над землею. О, тепер зрозуміло, чому я над землею стою. І коли я дивлюся, то я бачу, що в цій конструкції енергетичній всередині ще одна піраміда, бо ось ця, як трикутник, вона статично так стоїть і виглядає такою якоюсь якби сяєвом. А всередині така чорна пірамідка, яка ніби на магніті так крутиться проти годинникової стрілки, і підключка звідси йде, тобто зв'язка, ще нижче в сектор інтерферентів і переходить в сектор духів, і ось так закручується в таку спіраль. Так, так, зараз я считаю, що це за сяюча енергія цього трикутника. І я бачу, що цей трикутник, він дійсно як трикутник, щитується по-російськи чую, наугольник. От, і він так якось на такі якісь, як це портал, через який енергія відтікає, і йде так якби до мого простору, а тут я ось так його тримаю в руці. А воно таке, як трубка, і в цій трубці щитується, що це конструкція для відбору енергії. І там ось це прямо чую так, знаєш, як трубочка. А я ось так от тримаю, у мене такий кулак, і я так оце тримаю. Так, зараз я подивлюся, що це за енергія. Я бачу, що це виглядає так, як ніби гіпноз.
Я бачу той момент, коли я зайшла в той будинок. До речі, мені ця ситуація випливала багато разів, але я не надавала цьому значення. І я бачу, що в той момент, коли я зайшла, і воно несподівано, так? Тому що я прямо считала на підсвідомому рівні ось цей, я чую крик барана, всього козла. Він чомусь считується баран, це козел, просто козел. Але я чую гіпноз, тобто відбулося так, якби такий удар, який розчленив, я чую свідомість, тобто це відбувся такий як акт насилля зі сторони, власне, Марії, тому що я ось дивлюся на неї і бачу, що її чоловік масон, і у неї ноги по коліна в чорній енергії, і у неї так якби чоловічий член. А це підключка така до її нижньої чакри, яка буквально її, так якби, насилля відбувається, так? І це так працює, я чую, передача карми. Тобто людина грішити і жити в гармонії не може. Ось, і вона автоматично так, ось цей механізм так збудований, щоб перекидати карму. І я бачу, що я чую через символи іде ось ця, я чую, ідеалізація, якась ідеалізація. І в цей момент я бачу, як ця конструкція починає руйнуватися. І в ефірному плані я бачу, як я підходжу до цієї тумбочки, беру цю голову і розбиваю її. Я розбиваю її і витягую звідти, я чую мою увагу. Ось що їм потрібно. Я забираю мою увагу. Що з гіпнозом? Так, я бачу, дивлюся на мого внутрішнього критика. І я чую, що я замикаю двері, я наказую Марії, її чоловікові і всій тій масонській системі забирати їхні всі дії, я відмовляюся зачаровуватися. Це там, як ніби я подивилася, і ніби таке зачарування, тобто чи розчарування, а там, де зачарування, там і розчарування. Тобто то є точка ось цього, я чую, блік, ото, що блимало ось так, так? Ось, тобто це є точка злому, я чую, матриці свідомості. Тобто це той гіпнотичний момент. Тому то мені приснилася, власне, квартира, тому що вона є ця, маклер, так? Так, я їй наказую. Прошу? Що з ними зараз, цією Марією і з чоловіком? Прибирають я їй наказую забирати. Так. Прибирали. Я бачу, як вона тягне її руками оці чорні підключки, всю цю конструкцію. Я забираю. У нас вода з'явилася, бурлить. Ти чуєш? Щось дуже сильно вони там ремонтують, вода зникла. Зараз одну секундочку, я почекаю, щоб воно перестало бурлити. Бачиш той самий момент, коли я забираю. Так, тобто як працює матриця, вона і на фізиці завжди прив'язана. Тобто люди, які думають, що вони можуть працювати в якихось вимірах, в якихось вселенних, так як мені клієнтка сьогодні, не клієнтка, а глядачка з російського каналу написала, що ви тут займаєтеся психологією, є інші планети, там світи, терепери, тобто відірваність від реальності. Ми не можемо там працювати. Це ілюзія. Коли людина думає, що вона працює там, де вона не зав'язана, то це ілюзія, тобто вона плете собі сама петлю. От.
І я бачу, як ця Марія, я наказую їй і її чоловікові, ось звучить його ім'я, забирати їхні. Я бачу, що я чек якийсь виписую. Просто бачу чек. Що це за чек? Я чую Що це? гонорар. О, там же ж гонорар. Навіть цифру цю бачу. Точно, цей гонорар, він був, ну, половина того гонорару якраз була оплачена компанією. Тобто мені повернули половину грошей, які я заплатила. І бачу ту, власне, частину, яку вона отримала гонорару за її роботу. І я бачу, що я з цього гонорару, тобто ось так струшую, чую прив'язку до масонської ложі. І бачу, як я цей гонорар, він як в вигляді чеку і долара, купюри долара одночасно. І я бачу, що я піднімаю ось цей чек, ось так до свого майбутнього, і там таке світло, його якось ось так пух, просвітлює насквозь і виштовхує ці енергії і того духа, я чую дух Люцифера. І я бачу, як я ще раз буквально топчу того козла, і ось так із своїх очей знімаю ці енергії, які намагаються мене так якби гіпнотизувати. І я бачу, як цей сон, просто ось так я його викручую, тобто у вісні я відчуваю ці, тобто я працюю, у мене немає таких нормальних снів, всі вони якби усвідомлені. Я проявляю волю, коли я навіть сплю, тобто я волю свого фізичного розуму проявляю у вісні. І тому ці дії не мають сили. Я цій Марії і кожній, і по всій цій зв'язці, хто на це причепився, я чую, що я вимагаю. От я чую конфлікт релігій, а я думаю, так, а що це таке? У вісні було конфлікт релігій. Так, що це таке? Я не належу до жодної релігії. Бачу? Ха-ха-ха. Ой, що ти думаєш, що я бачу? Я бачу, чому конфлікт релігій, тобто в тій матриці, чому воно проявилося, тому що там ще є, я бачу цей момент хрещення, ось я так взялася за ніс, хрещення у свідків Єгови. Воно притягнулося, але я розривала цей контракт уже, опрацьовувала. Так, зараз я подивлюся, що там ще лишилося. І я бачу, що там залишився момент, я бачу скриньки, де я пожертви давала. Коли я приходила на зібрання, то я давала пожертви, тобто гроші туди клала. І я бачу, що я витягую ось ці, саме той от долар. Так, я відмовляюся підтримувати своїми грошима, своєю енергією облудну релігію свідків Єгови. Я вже давним-давно, 15 років, навіть більше, як їх облічила. Ну, а як то по-українськи сказати облічить? Викрила їхню магічну суть і масонську природу, тому що вони масони насправді, ось, і я забираю свою енергію, я бачу, як я її просто собі ось ніби в кишеню сюди складаю. Та як чоловіки складають сюди. А чому я сюди її кладу? Ось. Чому туди? А тому що воно, я чую, любов, тобто воно пов'язано з любов'ю. Тобто я віддавала ці кошти, пожертвування
із найчистіших намірів, так? Із любові до Творця, із любові до Бога і з найкращих міркувань. Тому воно йшло від чистого серця. І тому їм потрібна була ось ця енергія. Тобто я бачу, як задіяні ці енергії гіпнозу, тобто з їхньої сторони це був підступ. Я чую міраж. І я бачу ті моменти, коли я дивлюся в книжки в їхні, в журнали, багато моментів. І ось один з моментів я бачу, як там таке зображення, де жінка, а я кажу, що це про образ мене, так? Ніби жінка, вона уособлює жіночу суть, я чую як творчу жіночу сутність, так? І вона ось так піднімає руки, а на руках я чую син Творця. І я дивлюся, що в тих складочках щитується, так як в цьому хлопчику, я чую, щитується енергія Люцифера, і вона прив'язана до обману. Там в таких складочках, якщо так ось подивитися, то там як ніби жіноча піхва. І це, я чую, символ підкорення владі Люцифера. І я бачу, як я дивлюся, і інша картинка. Власне, ці картинки, і коли я бачила, вони дали мені поштовх розоблачити цю масонську релігію. Я бачу той момент, коли прийшов Ромчик, ми так його називали, до нас прийшов. Ну, я не дуже часто ходила, у мене діти малі були, бізнес, я там виїжджала часто дуже за кордон кожного місяця, по тижню мене не було. Ось, а так би, напевно, зовсім би зазомбувалася. Я бачу, як він, той момент, коли він прийшов до нас додому, і у нас були друзі, і він приніс книжку, вийшла нова книжка, об'явлення, я чую об'явлення Люцифера. Ну, це книжка об'явлення або Армагеддон, а щитується ця книжка як об'явлення Люцифера. І я перегортала, бо там картинки цікаві багато. Я перегортаю цю книжку, і я тоді побачила, там таке зображення було, як нібито Ісус стоїть одною ногою на одній стороні річки, між ногами тече ріка. Він на одній стороні стоїть, от якби на правому березі, це як на лівому ніби. Ось, і в нього в ефірному плані нога чорна, а друга на другому березі. Ну, сама картинка, це ніби пророцтво було. І я чую, що це заворожений силует. І я побачила, як в руці намальована морда диявола. А я аж відсахнулася ось так і кажу: Рома, а чого це в руці Ісуса морда диявола намальована? А там чітко. Навіть не те, що складочки могли би так, там просто чорна морда диявола була намальована. І я бачу, як від цієї морди йде в сектор магії підключка. І я чую знову одобрення. І ось тут так пим-пим-пим моргає. Ось цей сигнал, так? А він каже, Рома, та ні, це так складочки. Тобто, і тут я бачу у мене ось так переді мною, ось так знаєш, як воно щитується по-російськи, чую затвор. Тобто, як така от сіра така мисочка на такий тільки шух, закрила мене. Тобто я побачила, але я чую недовіра собі. І ось це недовіра собі, так якби закрила вхід
до розуміння. І з того моменту якийсь час пройшов. Якийсь час пройшов, я зараз, я бачу, десь 5 років пройшло до того моменту, поки я, тобто це закрило мене, тому що якби я не повірила Ромкові, а почала включати свою аналітику, тоді би я цю розоблачила релігію скоріше. Бо в результаті того всього мій чоловік дуже заставляв мене ходити, туди сам ходив, а потім він зійшов з розуму і так в психіатричній лікарні навіть був. Ну, я ж, коли це все розоблачила, то я нацькувала тих старішин на нього. Ось, його вилучили, а я сама написала заяву, бо я розуміла, що якщо він далі буде туди ходити, і я бачу той момент, коли ці старішини сидять, я написала їм, кажу, бо я вже перестала ходити, я кажу, прийдіть, розберіться зі своїм братом, подивіться, що він витворяє. І вони прийшли, і я бачу, як один був, Діма його звати, він дуже розумний і чуттєвий такий, жива людина ще була на той момент, не знаю, як зараз. Ось, і давав цей Діма поради, такі життєві, нормальні, щоб, так як людські, як психолог, він не психолог, нормальні поради давав. Хоча це, звичайно, мені зараз дуже дивно, як в релігіях люди, які не мають відповідної освіти психологічної, дають поради. Так? А один Володя був, а він щитується отак, тук-тук, бим-бим. Так? Власне, в ньому є, я бачу, ось ця, тобто він загіпнотизований, так само, як тоді я собі дозволила так, загіпнотизуватися, тобто так якби не копати далі в цьому, не довіряти собі, а ніби це газлайтинг. Так. І у нього це було, тобто він так само був закритий, і він, я бачу, як він пораду ту давав, що я після того взагалі перестала, зрозуміла, що це повна брехня. Коротше, він радив моєму чоловікові покласти в мою сумочку, я чую, наглядацький пристрій. У них же ж там оці називаються так же ж наглядачі. І я бачу, що в той момент в ефірному просторі я ніби так дивлюся на мою сумочку, тому що у мене, як я чую, роздрайв, тобто як розрив моєї свідомості, як людина, яка репрезентує через себе погляди Бога, може таку підлість рекомендувати. Так? І я бачу, що в той момент в ефірному плані в мене з'явився ось цей пристрій. Я чую прослуховування, наглядацьке прослуховування. Воно ніби в сумочці. І коли я дивлюся на цю енергію, то я бачу, власне, цю зачіпку і цей сон сьогоднішній. Тобто ось так іде ось ця нейронний ось цей зв'язок. Вікторія, а чи хочеш ти зайти у той момент, коли ти вперше повірила стосовно цього малюнку Ісуса у книжці, і відмінити це, і не Зараз я ще дозволити хочу цьому глибше засуву? копнути. Так, я хочу зараз Добре. роздивитися. Я хочу зараз роздивитися ось цю дію цього наглядача, так званого. Добре. Я Яка його чую суть? підступ, підступ. Тобто я це так якби проковтнула. Ми так же ж і говоримо, так? І я бачу, як ця прослушка, так би мовити, просто по цьому енергетичному моєму каналу, тобто дати себе з'їсти, так? Тобто, коли їш чуже, тоді ніби даєш з'їдати своє. І я бачу, що в той момент ось появилася ця енергія в цій масонській конструкції. Так, а де та зачіпка? На що це притягнулося? Я бачу цей момент хрещення.
І я бачу, що той момент, коли перед самим хрещенням, Михайло, я чую, Михайло це якраз наглядач. Цей наглядач Михайло. І я пам'ятаю, як був перший, воно щитується чомусь сезон, тобто до обідня перерва, а на обіді там людей хрестили. Ось. І я пам'ятаю, як моя душа буквально щитується, нила. Мені так було погано перед моментом хрещення, бо я знала, що зараз мені треба йти хреститися, і замість піднесення я відчувала, як моя душа плаче. Мене буквально так якби ось так от викручували. Ось знову з'являється цей образ, як шмату, я чую, шмату, яку викручують. Так? Тобто, і я пам'ятаю, ось я бачу той момент, як це було на великому стадіоні, а чомусь цей стадіон щитується як Колізей. Ось і я йду повз цей Колізей, і так мені хотілося це виказати, але замість виказати чомусь мені хотілося, власне, з цим Михайлом поговорити і розказати йому. Зараз я подивлюся, чому. І коли я бачу цей Михайло, на початках він дуже хороша людина, насправді, і його син, цей Руслан. Але потім, власне, зараз дійдемо до того моменту. Я бачу, що де Михайло, у нього, власне, ось ця от енергія, де ось ця піхва, зображення ось це. Чую, піддатись владі диявола. Тобто я бачу той момент, коли ми запросили цього Михайла до нас додому, мій чоловік, він же ж дуже активно, і я теж тоді, дослідження Біблії, це так цікаво було все, так? І ми його запросили, і я бачу момент якийсь, він показує книжку, і я бачу, що я чую, відбувся гіпнотичний ось цей вплив, я чую віддати своє, а в нього в книжці, так він показує ніби якусь книжку, а там ось це така жіноча піхва. Я чую готовність піддатись Люциферу. Тобто віддати себе, тобто готовність, це я чую гештальт. Тобто ось там. Так, зараз я подивлюся ще раз, на що це притягнулося. Від цього я бачу така якась іде, я чую ілюзія, брехня. Потягнувся ось такий, як вихор, до якоїсь ситуації в секторі магії. Бачу маленьку дівчинку, яку ніби боднула така чорна коза, і своїм рогом, та якби між ножками. Вона ззаду так догнала дівчинку і боднула. І зараз я від цієї, воно щитується як брехня, ілюзія. Так, а хто ж це нав'язує мені цю брехню, ілюзію? Власник цієї брехні ілюзії наказує йому проявитися. Я бачу, як цей наглядач, ось так у нього вухо виростає велике, Михайло, і він так ніби в ефірному просторі прислухається до когось. І я бачу, як я з мамою сапаю на городі, я їй допомагала. Це після мого весілля з першим чоловіком. І я бачу, як я стою і ніби оперлася на сапку, так? Але бачу, що енергія чорна до цієї сапки. І моя мама говорить. Я чую чухню, якийсь взагалі. Мама моя любила прибрехати, тому і я бачу, що вона розказує мені цю ситуацію.
Ось я бачу ту ситуацію. Вона мені розказує, що вона сказала моєму чоловікові Сергію про те, що коли я була маленька, що мене наздогнала коза і ударила, і пошкодила мою пліву. Я тоді повірила. А я запиталася, тобто я тоді стала така якось, чому я про це не пам'ятаю? Я пам'ятаю себе буквально там з 2 років. Я згадала навіть, коли я народилася, тобто на фізичному рівні я пам'ятаю все в подробицях своє життя. Чому я це не пам'ятаю? Я чую, що в ефірному плані це брехня. І я бачу Сережа. А в мене був перед тим хлопець, Сережа теж. І це у мами таке, я чую, завихрення, ось ця от така. Вона думала, що я мала секс із Сережею першим, бо я з ним зустрічалася. І тому я почала зустрічатися з другим Сережею незаймана. Ну, чи як, навпаки, втративши своє дівоцтво. Але це була брехня, це було неправда, бо другий Сережа, мій чоловік перший, він був у мене першим. Тобто, ну воно взагалі, це жах якийсь. Тобто, і я бачу, що тоді ось цей як розрив моєї свідомості відбувся, тому що я не могла зрозуміти, чи це правда, чи це брехня. І я повірила мамі, і я бачу, що на цю брехню, тобто це був тоді такий от материнський гіпноз. Зараз я хочу подивитися, чи це правда була. Ні, це неправда, це її брехня була. Бо і це була брехня, і намагання щось, ну, сам придумав, сам повірив і сам щось робиш. Так? Це все було прив'язане на брехні, і я чую любов, материнська любов. І ось бачу ці гроші, які я віддавала в казну Люцифера, я чую. Ось туди пішла моя матеріальна енергія, так, енергія достатку. І я бачу, як я беру ту сапку, і ніби ця чорна енергія, і я нею б'ю ту брехню, а воно щитується ілюзія. Воно перед моєю мамою виросла така, як ніби картина така, як шаблон. Так? І я це все руйную і кажу мамі, ти брешеш. І я бачу, як ця зачіпка із мого рота, от чому я оце прокутнула. І я ось так оцю брехню просто віддаю, і я наказую всім тим енергетичним вампірам, які були прив'язані до моєї мами, забирати всю їхню брехню і передаю інформацію божественній душі моєї мами, щоб вона виплутувалася із цієї матриці брехні, і якщо вона хоче, то хай повертає собі її божественний кон її вищого я, її душі, і наказує всім інтерферентам, які заплутали її в цю брехню, забирати їхню карму. І я бачу, як з мого серця, звідси, ось ця брехня, її і ось ця зачіпка просто провалюється. Я приймаю тільки те від моєї мами, що від її істинного я, її божественну частину, а всю ту матрицю, вона щитується як шкаралупа, як ніби яйце таке потріскане чорне. А в цю шкаралупу брехні і цього антисвіту, цієї матриці наказую цьому Люциферу, витоку, причині цієї матриці негативної, забирати всі ці енергії. Я бачу, як з моєї мами буквально так якби зішкрібається ця вся конструкція. Я наказую тій Марії, і її тому чоловікові, і тому Михайлові, я
бачу, як ця книжка з цією от піхвою так пух, закрилася. І я йому віддаю всю ту карму, я чую за воздействие, за дію. Так? Ой. Воно як ніби така сокира величезна, отак між правим і лівим полушаріями, півкулями. Так? І воно це входить до нього, і я бачу, як він схопився за його пісюна, тобто він отримав карму, я це все віддаю, я бачу, як той стіл перевертаю, і бачу ту ситуацію. Зараз, одну секундочку, я її теж розбирала, а ось воно як чітко все зрослося. Тобто далі йде ця генетична пам'ять до тої ситуації. Я бачу, що за тим самим столиком я сиділа, і то був святий вечір, а перед тим я знайшла у бабциних речах, мені там, коротше, як бабця померла, я забрала, мені дали якісь речі, там стіл, ще якісь речі з фотографіями, і там серед, ось я бачу якась металева коробочка, і там були фотографії, якісь листи, марки, щось таке, і там був листочок якийсь. І я бачу, що це було заклинання. А в той момент ми розбирали ці типу подарунки із сестрою моєї, ну, із сестрою мого чоловіка. І вона каже, о, закляття, я бачу цей момент. А потім вона раптово дзвонить мені, і я поставила ті речі, та й поставила. А то був святий вечір, і дзвонить ця Стася, я чую, Анастасія, і просить, щоб я провела цей ритуал, ну, ніби це ж святий вечір, ніби ж це церковне свято, щоб її донька, от я чую, Іра, зійшлися з Олегом. Тобто вони зустрічалися, а він її не брав заміж. І я бачу, як я беру цей листочок, ось я його поклала, поставила, так як там було написано, одну свічку, другу свічку, тобто приготувалася, а потім почала, ось я бачу, як я почала думати, так? Ось я почала думати, і я думаю, а якщо вони не споріднені душі, а я їх з цим ритуалом скріплю, наприклад, якщо воно спрацює, то я буду винна в тому, що вони не зустріли свої рідні душі. І я бачу, як я беру і комкаю ось так ось цей листочок і викидаю. Тобто я перервала цей процес, але він залишився, я чую, готовність піддатися владі Люцифера. І ось я бачу ту зачіпку, на що воно тримається. Воно тримається на тому, що я відкриваю цю металеву коробочку, і я дивлюся, і Стася дивиться. Тобто наші погляди прямо на цю таку чорну, воно таке, як шкірка. Ну, чомусь цей листочок був такий, як відірваний від чогось. Ну, клаптик паперу, так? І ось той клаптик паперу. О, на що вона дивиться? Власне, чому я написала відмову бути свідком Єгови теж на клаптику папера, тому що це було задовго до того. Так, і я тоді би мала по всім правилам цей листочок знищити, не залишати зачіпки. А так як його залишила серед фотографій, тобто на авось пронесе, авось, тобто це я чую, я чую блуддя, словоблуддя. Тобто я залишила це словоблуддя, так? І воно, от я бачу, так раз, приліпилося до моєї чакри, ну, першої, так ми кажемо, так? А так взагалі-то до здатності творити для себе матеріальні блага. Так. І бачу, що від цієї шматочки, листочка ще якась підключка, така як гіпнотична, пішла в сектор інтерферентів, і там таке, як ніби стоїть яйце. А те яйце, хтось там, та якби скульптор якийсь, така сутність, як скульптор, ходить навколо. Я чую резерв. От я наказую не проявитися.
і назватися, хто він такий. Ось я бачу, я чую матрична скульптура Люцифера, і я бачу ось цей Бафомет, який сидить. Він нібито на яйці сидить. Ти тут? Що це за яйце? Так, чому він на ньому сидить? Я чую, що він сидить на яйці. Ну, звичайно, як Бафомет, над ним він сидить в такій п'ятикутній зірці. Сидить не на яйці, а яйце це я чую скульптор. Так, енергії яйця, що це таке? Я чую Яка життєвий він суть? потенціал. Всередині того яйця знаходиться, я чую, зірка душі. Всередині Чиєї душі? людства. Тобто це поза моїм ефірним простором. Тобто всі ці підключки, які ми дивилися, так, це мої події, це моя матриця, яку я сплела своїми думками, подіями, енергіями, вчинками. І ця моя матриця, ось вона така, як той клаптик паперу. Ну, ось там, з правої сторони. А ось ця матриця, вона натягнула, оці всі події натягнули на себе дуже багато всяких решта подій, енергій, я чую розчарування, збитків і так далі. І натягнула, там були ці, це як магніт, воно так і щитується, магніт, магнетизм. І наступні події, які я там вже розглядала, розторгала всякі контракти, вони розторгалися, а це ядро. Так. І це ядро цієї негативної матриці або нашого его, так, коли ми вибираємо діяти не по Духу Святому, а по якимось шаблонам, які нам запропонував цей антисвіт. Так? Ось. Система підкорення, я чую, так? А ця зірка душі, що це воно там прозоре таке, я чую, що це ядро свідомості, і це є в зовнішньому, я чую, в зовнішньому всесвіті. Тобто воно виглядає так, що наш, так би, точна копія моєї цієї матриці, воно прив'язано до загального енергетичного блоку, до якого прив'язані всі люди, їх мільярди, так, які пов'язані якимось чином із нашою цією дійсністю, реальністю. А всі душі, які народилися тут на землі, вони мають відповідальність звільнитися з тієї матриці, яку вони самі начеклували. Тобто своїми вчинками проти своєї душі люди начеклували ось цей енергетичний, як комп'ютер. І там знаходиться, власне, я бачу, як ця жінка, яка підносить цього сина, тобто моя енергія потрапила туди тоді, коли я присвятила своє життя нібито Єгові, так? А Єгова – це его, тобто це є Бог егоїстичних міркувань, я чую, так? До речі, в Біблії він себе так і представив. Я так і чую, еговісти, тобто ті люди, які ідуть не по поклику своєї душі, а йдуть я чую, за прикладом его. Тобто вони вибирають тип своєї поведінки не з своїх міркувань, а з тої, я чую, запропонованої матрицею его ролі. Сказала, що там є твоя енергія.
Хочете Так, її це забрати? ось вона там є, я чую, Михайло, це вона потрапила ще до того моменту, як я охрестилася, тому що контракт під час хрещення я розірвала, але й залишилася ця, я чую, підтримка. Тобто цей Михайло, коли прийшов до нас, він був наглядач. Це така епостась в свідків Єгови є, як наглядач. Тобто там все побудовано по ієрархії, так само, як у масонів. Тобто ті люди, які потрапили на гачок і приходять як звичайні прихожани, слухають там, або просто звичайні свідки, це вони є масонами першого ступеню. Потім, коли серед них вибиваються по їхньому найегоїстичніші люди, вони стають помічниками, потім старішинами, потім наглядачами. І кожна наступна ступінь отримує більше посвячення, більше енергії цього Чорного Духу. Тому багато старішин, коли їм уже відкривають більше типу правди, хто вони насправді є, то вони відходять. І я бачу цього Володю, іншого Володю, дуже хороший був старішина, і він, як тільки його посвятили в старішини, він вийшов з організації. І я тепер бачу чому, тому що він не хотів іти, я чую, що він пішов по поклику душі. Він не хотів брехати своїм так званим братам. А ті, які далі проковтнули ці ініціації посвячення, далі йшли. І ось я бачу по принципу чакр побудована ця піраміда. Ось. І я бачу, що як підходить до сердечної чакри, це я чую присвячення сатани, це 17-й рівень масонської ложі. Там уже повністю йде людина, заключила договір напряму із сатаною, з цим Люцифером. І далі відбувається такий, як ось так от, і надбудова цієї далі піраміди, тобто вони вже далі просуваються, вони вже повністю втрачають свій духовний потенціал чистий, і ця сатанинська піраміда забирає повністю душу цих масонів, людей, і в людей йде оця матриця, тобто ось цей штучний інтелект. Ця мертва матриця заміщає, тобто вони стають як роботи. От. І так відбувається в релігії свідків Єгових, і так в інших, де будь-яка релігія – це є конструкція захоплення божественної душі. Мене це стосується релігії свідків Єгови, бо я там, так би мовити, я бачу, проковтнула. І я ось показую заходжу в ту ситуацію з цим Михайлом, де ми його запросили. Тому-то я і хотіла йому, тобто насправді було бажання не посвячуватися, піти геть з цієї організації ще до того, як я заключила цей контракт, і це все висказати Михайлові. Тому-то я ось ходила мимо цього колізею, а колізей я бачу, що відбувається насправді. Як в колізеї я бачу, як катували людей, то так само бачу посередині цього дійства, тоді на цьому конгресі охрестилося 701 особа, дуже багато. Ось. І я бачу, що стоїть цей дух Люцифера з рогами, цей Бафомет, стоїть посередині цього колізею, цього стадіону. І буквально в момент хрещення, коли відбувається, то в загальному відбувається, як бачу, ніби ось ця матриця темна, люциферіанська,
матерії, матриці живої душі, тобто загальні ці всі люди, які там охрестилися, це ніби як один суб'єкт енергетичний, який поклав голову, і ось цей Люцифер, бах, голову відсік. І бачу, що ця свідомість божественних душ, яку вони буквально підчинилися цій магнетичній владі диявола, ось вона пішла і створила це ядро в загальній свідомості людства. І воно складається з маленьких цих іскорок. І оце я чую, оце ключове слово звізда, тобто ця зірка, звізда. І воно, власне, похоже, звізда, так і кажуть, звізда, ну, назва жіночого цього, так? Теж зда. Та? Чому? Тому що це якраз символ підкорення. І оці пілотки, які носять солдатки, так? Це теж є символ підкорення цій люциферіанській владі. І так, я дивлюся в цей, ось я заходжу в той момент і просто щитую, як книжку ніби беру, чомусь книжку, зараз подивлюся. Я чую, що це місія підкорення, що це моя місія підкорення, і бачу моє вище я, тобто не моє ефірне тіло, бо це все стосується тільки ефірного тіла. Ця ефірний простір – це та матриця, яку людина сама плете своїми вчинками і рішеннями. Так. Але воно має, як ніби пірамідка така. Чому ті колдовські шапочки мають як така, як то її, скажи? Конус, в вигляді конусу. Від цієї архітектури, ну, чому то вони архітектори, так? Архітектор, а всі вони камінщики. Тобто архітектор дав їм завдання, а вони будують цю матрицю сатанинської влади, так? І йде такий, як конус енергетичний до вищого я. І ось я бачу, як вище я в вигляді такої якоїсь божественної сутності. Зараз я спитаюся, хто вона. А вона каже, що вона Уранія, богиня геометрії. І показує, що в її серці та якби маленька копія ось цієї матриці, я чую, великої матриці Люцифера. Тобто зараз, і вона виглядає ось так, як годинник пісочний. Тобто десь в якомусь моменті є момент такого так, перекручення або з'єднання, де перетікає туди-сюди, так, цей конус. І ось ця маленька частинка в моїй особистій свідомості, ось вона впливає на верховного наглядача, я чую. Спостерігача, а ось воно що. Тобто наш верховний спостерігач – це незмінне я, наша божественна сутність, це є верховний спостерігач. А масонські ложі, вони, і ось я бачу ці іщейки, ця, я чую, і путінська там влада, яка репрезентує зараз цього диявола втіленням в фізичній реальності, ось ця слежка. Я чую, це тотальний контроль, так? Це концтабір зараз в Росії, який намагається розповсюдитися по цілому світу. Ось це так само відображення цієї матриці в реальному, на фізиці, щоб люди бачили, це як симуляція, що відбувається, і яку вони інтригу плетуть. Я запитую свого вищого я, в чому місія моя полягає.
А я кажу, що щоб роздивитися і показати. А роздивитися це ніби як душею все пережити, тобто створити, так якби я чую, компроміс і перейти в логово диявола. Я бачу, як до мене йде така конструкція, як шапка цього колдуна, то з моєї сторони йде така сама до них. І я ніби ось беру це яйце, я чую свідомість людства і витягую її звідти, я чую на вершину слави Первотворця. Тобто вивертаю на виворіт всю ту матрицю люциферіанську, бо коли я забираю свою часточку душі, то я бачу, як до моєї часточки, яка знаходиться в загальному цьому просторі, я її забираю догори, відтягую догори, і виходить, що до мене так само прив'язані до цього ж самого досвіду, прив'язані взагалі кожна божественна душа, абсолютно кожна на всій землі, тому що людина завжди в щось вірить. І якщо людина живе на нашій планеті, значить вона вже потрапила в матрицю, в пастку. І моя місія, власне, я чую розібрати пастку, оцю матрицю, сатанинську пастку на окремі складові. Тобто показати, хто є хто. І, власне, бачу ось такі, як оця штучка була така, знаєш, шух, закрила мені тут, так? А я бачу, що я просто беру і оце все показую. Я чую суб'єкти особистості. Так? А наша особистість, так, це не є ми істинні, це є фальшивка. Тобто це є та матриця, яку ми напрацювали через наші втілення. Там хибне і правдиве, все вперемішку. І коли ми забираємо свої рішення із хибних рішень, то ми забираємо свою енергію, але ми вже отримали досвід, імунітет. І я бачу, як я, викриваючи себе в цих ситуаціях, де я потрапила під цей магнетизм, таким чином я нічого не приховую. Ось я бачу той момент, коли мама мені брехала про цю козу. Це ж треба було такою хворою бути на голову, щоб таке придумати. Що так? ти бачиш? Я бачу, що це просто все руйнується, і це був маленький приклад того, як людина-жертва, тобто як люди, навіть найближчі, можуть використовувати нас для того, щоб заплутувати в свою якусь, так воно йде, як чари. Так? Заплутувати в ці чари, в ці механізми взаємодії з люциферіанським царством. І я бачу, як я забираю всю мою енергію, це яйце, просто руйную його і наказую Люциферу і всім цим сутностям. А всі ці сутності, оці рептилоїди, там, павуки, це все, нічого насправді цього не існує. Це світ ілюзій, це є міражі свідомості цього хворого на голову Люцифера. Тому що він втратив гармонію, втратив зв'язок із чую, з історичним минулим його, іде слово таке, блядство. Що ж це таке? Я чую, що це зрада. Це зрада принципам Всесвіту. І я бачу, це виглядає так, як така стрілочка, вектор, похитнулася і так пух, і пішла в протилежну сторону. І я вектор цивілізації нашої божественної сяючої свідомості, світла, очищаю від того вектору антисвіту і перенаправляю вектор мого
буття моєї уваги на світло первотворця, розчиняю всі магічні дії, відмовляюся від будь-якої, я чую, поразки своєї, так? Від кожного моменту, коли я приймала брехню, магію, ну, люба магія на брехні базується. І відновлюю кони честі, справедливості і істини в нашому священному просторі, наказую Люциферу і всім його масонським структурам, релігійним, філософським і всяким езотеричним практикам і ці всі брехні забирати. А також нехай кожна людина, яка вплутана свідомо, підтримує люциферіанську систему речей, нехай отримає карму, бо поки людина не зрозуміє, що вона робить свідоме зло іншим людям, душам, занепащує інші душі, то вона не повернеться до світла. Передаю кожній живій душі інформацію про те, щоб кожна жива душа вибирала світло первотворця, істину, зверталася до своєї божественної частини, до своєї душі, бо пізнаючи свою душу, себе, людина відновлює стосунки з первотворцем, я чую, відроджується. Ось. І я бачу, як ось ця штуковина в вигляді такої, як нібито така, знаєш, пірамідка скляна, вона вивертається ось так на виворіт, і я забираю моє божественне я з того моменту, і я бачу, як я виростаю, і кажу цьому Михайлові, що це зачіпка, я йому кажу, це брехня. Тобто я відмовляюся йому вірити. Я чую ось, бо ми вивчали Біблію з його сином, з Русланом, ну просто вивчали, я ніякого рішення не приймала, а після того я чую, що він дожав. Так? Тобто Руслан прийшов, посіяв насіннячко брехні, насіння взаємодії, а Михайло дожав. Бо перед тим я викрила християнство як брехливу магічну релігію, яка занепащує душі живих. Ось, а тут він дожав, і я зробила рішення, що це правда. Тобто їхня оця масонська структура, а я її назвала правда. І я бачу, як цей трикутник, який там сяяв на початку, так, який створений ніби з моєї енергії, він руйнується, я забираю мою енергію, вона перетворюється в яйце, і я бачу, як цей Бафомет просто падає, перевертається, бо свідомість людства забирає свою енергію. Це пророцтво, можна сказати, так? Відновлюється світ. Я чую, відновлюється світло, і повністю зникає, руйнується ця матриця зла. На фізиці це буде проявлятися все більшим і більшим насильством і шизофренією тих, хто підтримує цю брехню, езотеричну магічну структуру люциферіанської матриці. Світло очищається і стає все більш сильним. Я бачу, як повертаються всі ці кошти з усіх тих скриньок. Вони ніби стоять ось так ось. Я чую люциферіанські скриньки, ось так цілий рядочок. Я повертаю абсолютно весь мій потенціал, втрачений за ці всі роки, наказую Люциферу, його всім служакам, його відьмам забирати всю магію з мого особистого простору, а також з простору загального людського, я чую, міркування, тобто загальнолюдської свідомості. І я повертаю собі весь мій творчий потенціал, і я бачу, як цей трикутник чорний масонський, він зробив такий ось розворот на 90 градусів, намалював таку просто як борозду. Не намалював, а просто як роздер простір. Так от, і рухнув вниз.
А замість того виходить ось ці. А ми з Женєю робили чистку мою і Марка, а ми пов'язані, бо ми як споріднені душі. То він звільнив спершу я, а потім він. І тепер я бачу, виходить ось ці пальці, ві. Тобто це ось цей трикутник масонський, насправді він символізує протидію і показує, що це іде боротьба магічним способом, тому що ефірний простір – це є матерія нашого буття, тонка матерія духовна, і вона підкоряється волі людини. І якщо воля людини чиста, екологічна, так, то це проєкт творення, так, людина творить, вона творець. Але вони це все хочуть робити магічним, темним способом, приносячи шкоду іншим, забираючи енергію, замість того, щоб її творити, а так як вони не мають що творити, бо вони втратили, відрізані від чистого, божественного, від тої іскри творчості, то вони тільки можуть вампірити. Ось, і наша функція і роль заключається в тому, щоб це побачити. Я бачу, як ця книжка, яку я розглядала, достала маленька, стала величезною книгою. Я чую, як звучить як книга нової історії людства. Я бачу, як ці чорні всі брехливі, я чую натяки, тобто ці вся брехлива історія, точно так же, як моя мама збрехала, щось вигадала собі, щоб задовольнити свої якісь жертвяцькі потреби. Так само всі ці жертвяки теж вигадують, оправдовують себе, вигадують якісь історії для того, щоб замагічити цей простір. Я наказую всім темним силам, дивлюся, просто роздивляюся, ось так дивлюся туди і бачу ці всі сутності цих монстрів ефірного, це не ефірний простір, а я чую матричні ось ці рептилоїди, потім якийсь я бачу цей з лапами з такими. Ти тут? Ну, оці потвори морські, як то вони. Воно ж спрути, щитується як жмих. Тобто воно все руйнується, воно дуже живе було, а тепер воно все руйнується, бо втрачає свою силу. Це той простір, з якого викликають духів. Так? Це той простір нашої людської свідомості, тобто наша свідомість людства теж поділена на дві структури. Тобто на божественне я, яке незмінне, яке по суті являється принципом, іконом, з цього слова і ікони, так? Тобто ікона, тобто це як, а буква І, це вона символізує як додаток, який затягує. Так? Тобто це як ніби відображення в дзеркалі, але спотворене. Тобто ось так, і воно донизу йде. Тобто ідол, ікона, оце ось І. Типу, ось це от крапка над І, так? Воно замагнічене. Тобто це спотворений ікон, скажімо так. І я наказую прибирати їм весь той. І я бачу, що я дякую моїй сигнальній системі, і я бачу, як є повністю ось ця штучка, що була в моєму просторі, що я викручую ніби як шматоцю, вона вся розсипалася. Я відправляю на анігіляцію, і я вдячна, дякую моєму вищому я, моєму творцю всередині мене, так? Моїй божественній частині,
за цю сигнальну систему, за те, і я виконала свою місію. Так. І я бачу, як від мого вищого я просто віддаляється, ось так уходить цей конус. Я знищую повністю будь-яку магію в моєму живому просторі, передаю цю інформацію всьому людству, повертаю собі весь мій творчий потенціал, весь мій розум, і я бачу, як в цьому колізеї ця сутність величезна, яка там стояла і відрубувала голови, вона зменшується, а голови людей повертаються назад, і я бачу, що я стою, ось я в той момент зайшла, коли я ось так обійшла, і так мені плакати хотілося, душа рвалася на частини. Чому? Тому що свідки Єгови вчать, що душі немає. Тобто повне відтинання свого розуму божественного, своєї душі. І через якийсь час я мала так якби принести в жертву свою душу. І я бачу, як я стою, дивлюся, як шандарахну по цьому колізею, а там як магніт такий, не магніт, а гіпноз. І коли я шандарахнула цю білу стіну гіпнозу, то я побачила такий ось як тунель у вигляді такого конусу. І я дивлюся, куди він іде, і я побачила всю цю конструкцію. І я відмовляюся, я бачу, як я просто вириваю із своєї душі цю зачіпку. Я чую герметизація. Тобто ось ця герметичні знання будь-які, тобто це є як маркери. Так? У свідків Єгови є герметичні знання, тобто щось приховане від когось іншого. Так? В будь-якій, я так думаю, в будь-якій релігії є якісь такі, я чую, етапи пізнання. І етапи співпраці з Люцифером, етапи принесення себе в жертву. І я все це усвідомлюю. Всім тим людям, які там були в цьому колізеї і проходили також хрещення. Я бачу, як я це роблю. Я ніби якийсь такий ріг у мене, такий великий ріг. І я з того рогу, а що це за ріг? А це інтересно, інтересно. Це ж ті роги були того козла. Ти бачиш, Люцифер має роги, а у мене ріг якийсь. А я чую, що це ріг благополуччя, ізобілія, чую по-російськи. Я чую надлишку. Тобто наш Всесвіт, якщо працювати по конам Всесвіту, по принципам, я чую зав'язувати ось ці зв'язки енергетичні, по принципам і конам нашого ефірного простору, по божественним конам, то людина отримує оці енергії благодаті і енергії благополуччя, і я чую навіть надлишку. Тобто Всесвіт ще і дає, і наддає всього того добра, якщо людина відстоює добро і святість. Ось що воно означає. І я бачу, як моя душа, ось тут, ось таке, як світло таке пішло, і я як пух, і вийшла, ну, так швидко, так як ніби квантова реальність, так як це говорять. Ну, це я такого не люблю казати, тому що цей вираз замагнічений так само всякими езотериками і так далі. Тобто, я бачу, як я буквально, ну, виникла в іншому просторі, так. Тобто звідси просто миттєво вийшла, і я бачу, що я ось так викручую якусь як шмату таку червону, і там зчитується кров Люцифера. Я подивилася, і оці чорні енергії, кров Люцифера символізує собою, я чую, що відбувається, я подумала, це зникнення ДНК
Люцифера із мого енергетичного простору. Тобто повністю йде відв'язка, знищення прив'язки до магічного сектору. І в мене так от пішло, ну, типу, нарешті. Там я бачу, що ще є зачіпка, за яку можуть потім зачепитися. Ось я згадала. Я чую так тук-тук-тук, і я бачу двері, і бачу той випадок, я буквально про нього вчора з Женею говорила, що приїхала моя сестра, та, яка зараз зі мною не розмовляє, тому що вона зомбі. Коли я сказала, я до свідків більше ходити не буду, тому що це неправда, вони масони, я це все розкрила, то вона перестала зі мною спілкуватися, її діти, які ми дуже дружили з нею, її чоловік, тобто вся сім'я мене вважає відступницею. Ну і добре. І от вона як приїхала, то вона мене затягнула до декількох відьмів. З одною ми вже з Женєю працювали, а тепер та перша, яка взагалі перший раз, коли я взагалі коли-небудь зверталася до відьми. О, ні, ще раз був, чую, Демченко, моя подружка мене затягла. Тобто це ті люди, які от, якби служать сатані. І ось я чую тук-тук, нок-нок по-англійськи до баби Гафи. І я дивлюся, так я відмовляюся іти слухати мою сестру, довіряти їй. Я довіряю собі і йти до тої, а вона ніби на картах гадала чи щось таке. Ось, я відмовляюся, я бачу, як ці двері з цим звуком нок-нок все уходить. Я відв'язую цю ситуацію, передаю інформацію моїй сестрі, ось, і забираю всі ті енергії, які я втратила, коли довіряла комусь. І ось ця Демченко, так, їй погадала ця, а потім я свою руку дозволила подивитися, я забираю. Я бачу, як я так раз, відмовляюся вірити. Це є все брехня, і це зав'язування, всі ці передсказання, гороскопи, карти. Це все зав'язування в матрицю Люцифера для того, щоб пустити людську свідомість по шляхам вибору зла. Щоб зав'язати людину з тими людьми, які її підловлюють, пастку готують. Тобто я відмовляюся від цього, від усіх ритуалів церковних, релігійних, езотеричних. Ну, езотерикою спеціально не займалася, але я бачу, що наскільки то хитро все продумано, і скільки бруду насправді я начіпала на себе тими своїми рішеннями, і які воно наслідки потягло за собою. Я повертаю всю мою чисту свідомість з усіх егрегоріальних структур, де коли-небудь я довіряла комусь, і чомусь випливає егрегоріальна структура, я чую, масонства, а це компанія MLM. А вона, виявляється, MLM, побудована теж по принципу, я чую, загрібати. Тобто загрібати душі, тобто там теж є якісь свої рівні. Ось. І я бачу, так. Я бачу той момент, я бачу, що мені було, прямо мені йде 33 роки, в мене народилася третя дитиночка, я познайомилася з такою Тетяною Хохловою. О, як цікаво! Я ж про це давним-давно вже й не думала 100 років, так? Ось, і вона прийшла, і головне, що вона прийшла своїм взуттям, своїми тапочками. Я бачу, що вона прийшла так якби в копитах одягнута,
в своєму взутті і їх зняла, а одягла тапочки. І вона розповідала, нічого поганого вона не зробила, навпаки, ті вітамінки, які я почала купувати, дуже допомогли оздоровлювати мою сім'ю. Потім я знайшла Vivasan, ось, але, власне, ця компанія MLM, вона щитується MLM, дуже дивно, тому що я насправді там не працювала, але була споживачем. Так, яку роль Тетяна зіграла? І буквально недавно вона знову почала до мене підкатувати з якоюсь компанією. А я вчора подивилася, там десь 4 відео було, які вона мені вислала. І я їх навіть не дивилася, просто побачила, що пише повідомлення, що 4 відео. А я собі думаю, та не хочу я, не буду я брати участь, прямо зараз чую, в тих масонських структурах. І тому, напевно, що мені той сон приснився, так? Тобто вони пропонували мені ніби взятку, ось цей квартиру ніби. Чуєш? Так. І я бачу, як я вас змінюю те рішення. Я не утворюю свій номер там. Я чую ідентифікаційний номер в тій структурі, а я їй кажу, що будеш мені приносити. Тобто я буду в тебе купувати, але номер свій робити там не буду. І, власне, бачу знову той випадок, коли прийшла Аня, моя подруга, колишня, вона повела себе потім дуже негарно, і я з аб'юзерами не спілкуюся, вони мені не потрібні. Ось, і вона прийшла в той момент, коли вона прийшла, власне, показати мені те відео 3 хвилини, де з пірамідою на могилі першого президента Товариства Вартової башти. Тобто, і тоді я все зрозуміла. Тобто я все зрозуміла, що це дуже страшна, насправді, масонська організація Свідки Єгови, яка використовує НЛП-програмування негативне, потім діє на підсвідомість через картинки, діє на підсвідомість організації, оці ось зібрання, і особливо ось ці великі зібрання, конгреси, це як ці емоційні качелі. Тобто вони відповідають, ця організація відповідає всім критеріям і маркерам тоталітарної демонічної секти. Це я буквально, 3 секунди, і я все зрозуміла. Тобто мені не вистачало, власне, цієї інформації, тому що про масонство, рицарство я вивчала дуже ретельно, ще будучи із студентських років. Тобто мені не треба було пояснювати, хто такі масони і все таке. Тобто я все знала про їхню структуру, про їхні ордени, про це все. Ось. І, власне, Тетяна прийшла і сиділа півдня. Тобто, як матриця використовує хороших людей, насправді вона дуже хороша людина і дуже пунктуальна, і ніколи вона собі не дозволяла раніше, щоб сидіти там 4 години, перепити всі кави, всі чаї, всі торти переїсти. Так? Вона завжди була, я прийду там настільки-то настільки, приходила своїми тапочками, так, щоб мені не наслідити. Тобто, ось така ось, я чую, награна ввічливість. Тобто, ось таке. Власне, ця награна ввічливість, це їх так там вчили в цій масонській організації, якась там MLM, вона не щитується ніяк, а як MLM просто. Тобто, це егрегор. Так. Прибрала ти зв'язок з цією MLM? Так, я бачу, що тоді я їй сказала, Таня, ми вже все поговорили, бо мене Аня чекає, вона, я бачу, кажу, має мені сказати щось секретне, поговорити тільки зі мною, раз вона, кажу, з нами сидить, а нічого мені не говорить, бо вона просто так до мене теж не приходила. Тобто я відразу считала цю якусь подвійну текст цей підводний, знаєш, і я її виштовхала, вона пішла.
Вона сказала, так, так, добре, і пішла. А Аня, власне, мені тоді очі відкрила, бо вона мені показала. І тепер я от Ані передаю інформацію, вона аб'юзерша, але я їй передаю інформацію, щоб вона теж звільнялася від впливу того демонічного. Вона насправді мені дуже багато допомогла, я їй дуже вдячна. Вона, будучи навіть психологом, вона так і не змогла так якби очиститися від того. Ну, я їй передаю інформацію, щоб вона та її діти змогли це все усвідомити до кінця і очиститися до кінця. Ось. Я виходжу з цієї ситуації і ось цю підключку прибираю. Воно як якась пластиночка така чорна. Я чищу весь, і аж тепер я бачу, як я із сумочки своєї, нібито віртуальної сумочки витягую ту прослушку і повністю ніби отак раз і закрила свій енергопростір і виходжу. Тобто я відмовляюся від будь-яких магічних помислів нашкодити будь-кому, а в першу чергу собі. Тому що коли людина звертається до ворожок для того, щоб я бачу, як горить, вогонь горить, та дорога, по якій я йшла, я тоді в бабці була, і моя сестра теж до бабці приїхала. Як та доріжка горить, по якій я йшла до тої гафи. Ось. І я бачу, як я подивилася, а доріжка та горить вогнем, а в бабциній хаті такий дух. А бабця ворожія, бачу її в тому. Бо вона дуже любила ці католицькі ритуали церковні. Вона їх всіх дотримувалася. І вона створила фактично того духа. Я чую, що вона померла, а дух в хаті залишився. Я йому наказую відповідати, хто він такий. А в тій бабциній хаті, так як я доглядала з мамою бабцю, ми переїхали, то половина хати так якби моя залишилася. І мій дядя, так якби, я йому кажу, користайте там. А він потім мені якось каже, що він зробив там ремонт в одній частині, а другу, якщо я хочу, то я можу теж зробити там так, як я хочу. Я йому сказала, що я не хочу, хай він собі сам робить. І я наказую цьому духу, от він в тій хаті, так? Це як родове гніздо щитується. Ось чому. А 3 роки тому був напад на мене з гніздом пов'язаний. То десь є ті відео на російському каналі. І я бачу, чому власне гніздо. Бачиш, як матриця працює, нічого просто так не буває. Я чую родове гніздо, і я бачу, як цей дух, який справді це сплетені бабині ці всі, я чую наклепи, так? Тобто щось вона там чарувала дуже сильно. Ну, і її всі боялися, в неї такий погляд був, було видно, що я дивилася на неї, а скрізь неї дивиться дух. То ось він, вона померла, а він залишився, і я бачу, що він тримає як торбу, таку, як Дід Мороз на спині. Я йому наказую негайно показувати, що там є. І він розгортає він як добовий ніби, так? Він розгортає свою ту торбинку, як простирадло таке завернуте. І там такий, як кувшин джина, так? І я бачу, що це як срібний такий кувшин, прямо інкрустоване срібло щитується. І там такий синій джин. Так, а хто він такий? Показує йому відповідати, хто він такий. Він каже, що він дух чаклунства. І я його питаю, де його джерело. І я бачу, що сидить цей Бафомет, і у нього так би синя підключка
А у Бафомета він ніби чоловічого є статі, але в нього піхва. І жіночі груди. Він такий, як ніби воно. А чому це воно? Тому що це, я чую, скелет, програма цькування живих душ. А цей джин – це є, я чую, сила пізнання Люцифера, його магічної сили і структури, тобто скелету цього всього, матриці. Ну, тепер зрозуміло. І я йому наказую очистити мій енергетичний простір, мого роду. І я бачу, що ніби я як ногою заходжу в те родове гніздо. І дивні речі відбуваються, і я просто йду туди, по цьому каналу синьому, туди в чресла, так би мовити, цієї енергетичної структури, цього Люцифера, того Бафомету, а його це ніби зсередини дуже сильно лоскоче, і він так. А я там добираюся і знаходжу, я чую, знаходжу якусь таку штуку, воно таке липке якесь, що я там роблю? Та якби ніби в яйцях його. Я чую, що я там добуваю душу Євгенії. Ого. А Євгенія – це моя бабця. О. Я бачу, що там така червона, як ніби шматка така закручена. І в цьому я чую, що кров роду, мого божественного роду, і яку кров цю віддала моя бабця Чеклунка. І я бачу, що вона по відношенню до нашого роду знаходиться в секторі магії, і в неї на голові ось ця як шматка червона перекручена. Я чую кров роду. Тобто вона зіпсула генетичну пам'ять цілого нашого роду і наклала так якби ось це гніздо. І мені відразу йде те, що я часто до того, як я зробила перший сеанс очищення, то я могла отак прокинутися, або не з того, ні з сього, просто при свідомості, просто чую спасти рід. А я думаю, що це таке, як я його можу спасти? І я бачу, що це, власне, і є моя місія, і що мені треба було заплутатися в цьому всьому, в цих матричних структурах і вийти. Тобто поміняти свої рішення, і в цьому заключається, власне, місія добування досвіду. Я передаю інформацію моїй бабці з моїм дідусем, бо вони всі разом, вони вдвох були пов'язані. Я бачу ту ситуацію, коли дідусь помер, він помер на півроку раніше бабусі, і була ця ілюзія, що він просто золотий, він настільки мудра людина була, до нього там 5 сіл приходили, на 5-й день його чи на 6-й там його ховали, як в мавзолей ходили. А я так тоді, мені було 20 років, і я думала, що це тому, що він такий розумний, так? А він дуже талановитий, він умів все. І інженер, і конструктор, і інструктор, і в хорі співав, і на скрипці грав, і скрипки робив, і черевички жінкам шив, і голку міг металічну зробити. Ну, тобто він взагалі майстер на всі руки, і взагалі він розумівся взагалі всьому, я не розумію, яким чином. Йому, коли потрібно було скласти креслення пилорами, він це зробив. Тобто не було такої роботи, яку б він не міг зробити. І я думала, що це тому. А вночі мені сниться сон, що дідусь лежить, і в нього такий пісюн червоний терчить. І я мамі цей сон розказала. А мама каже, о, та дідусь наш все життя гуляв,
по всіх горах невідомо скільки там дітей понароджувалося від нього. Каже, а бабця все чарувала, відчаровувала, себе причаровувала та тих дівчат відчаровувала. Хоча вони все життя так прожили, душа в душу, дуже добре жили. Як це в них все поєднувалося? Я не знаю. Ну, ось я бачу цей сон. Я відмовляюся приймати участь в цих магічних всіх конструкціях мого роду. Я очищаю весь мій рід, моє родове гніздо від матриці цього чаклунства, і я бачу, як цей дух отримав цією срібною якась ладья, вона ще лампою по голові, і цей Люцифер вниз. А я витягую величезне яйце, і щитується, що це рід височанських матківських, що це рід, божественний рід, я чую, рід творців. Ну, судячи по тому, наскільки прекрасні люди, родичі, наскільки вони здібні і хороші, то я в це охоче вірю, так? Так. І я бачу, як таке чорне гніздо, зараз одну секундочку, від цього яйця відчіпляється. Я наказую Люциферу, всім тим стороннім силам, всій тій матричній структурі і всім людям, які служили цій матриці, забирати всі їхні дії. І в цей момент я бачу, як так оце кільце з цим масонським трикутником чорним. Тобто ця магічна вся дія, вся пішла туди. Я повністю звільнилася. Я бачу, як я така величезна виходжу і за собою тягну весь рід. Я чую весь рід височанських. Ось так ось. Тобто всі мої тьоті, дяді отримують інформацію про очищення, вони очищаються. Я відмовляюся приймати цю всю облуду від бабці, від дідуся, всю їхню магічну дію. І зараз я бачу, коли я була в офісі, коли я працювала в Україні, то зайшов якийсь чоловік, а він казав, що він працював в спецслужбах російських. Він про себе розповідав, що він працював в російських спецслужбах, він має телепатичні здібності, і він як ясновидячий чи щось такого. І він подивився на мене і каже, що в мене велика місія. Це було 15 років тому. І він каже, дивиться на мене, я бачу, що він бачить. Він дивиться через якийсь такий ромб. Він щитує інформацію і каже, що в мене велика місія. Він все розказав, що в мене місія звільнити рід, що я старша внучка моєї бабці, він каже, шпигунки, колдуна. З'являється той, що постійно з'являється в усіх сеансах, ось цей чорний з бородою колдун. А хто він такий? Наказу не відповідав, хто він такий? Він має дві іпостасі. Одна він в секторі інтерферентів, а друга його іпостась в секторі магії. Той, що в інтерферентах, він має, як я чую, дзеркальне відображення, як ніби чую шкарлупа. І воно так от, як ніби такий плаский трафарет, ніби як яйце. І воно так ніби зроблено із якоїсь фольги або із дзеркала. А друга частина – це ось чорний цей шпигун, тобто ось цей колдун з довгою бородою, і в нього знаходиться на плечах оця
Лампа. Так, наказує йому проявитися, бо це людина, тобто це втілена якась людина. Наказано проявитися згідно з його фізичного думка. Він каже, моє рішення вбивати людей. Бачу, щитується Сталін. Бачу, що в нього психосоматика видає його магію, тобто його ліва рука суха, у нього замість його руки чую протез диявола. Він каже, що його рішення вбивати людей. А я питаюся, для чого йому вбивати людей. І я бачу, що ці всі, він ніби ось так рукою повів, і така магія, і таке, як відкрився такий портал, як вулкан величезний, і в тому вулкані такі енергії, як гіпноз, як ніби полум'я, гіпноз, магія, кров. Він задіює фізичні страждання людей для того, щоб захопити через страждання душі. І від цього полону, я чую полон, і тут же моментально я бачу картину, як цільнозор Ілля Мамаєв. Він щитується як московська криса. Із Моною, тобто з моєю рідною сестрою. В екранчику, в такому розділений екранчик на двоє, і ось вони удвох. Він прив'язаний до, він захопив душу моєї сестри, і на основі її величезної душі, тому що все, що він там розповідав про неї, що вона там магічила, це все нав'язана пам'ять. А він її заколдував, і вона вже не могла, тобто через призму його дії, вона не побачила ту брехню. І на основі її божественної душі він використав як дзеркало її душу. Він витягує із того пекла, де я чую ті душі, яким він заподіяв зло, коли він був Сталіним. Він ці захоплені душі катує далі. Тобто він тоді людське життя забрав, тіло, а тепер він забирає душі, бо вони вже знаходяться в його егрегоріальній структурі і своєю магією, от я бачу ту червону зірку, а питання, тобто цей символ, ось, і в цій зірці крутиться його символ, який виглядає так, ніби він крутиться з такими ножами і ріже простір. Тобто це одна і та ж сама, ну, люди повинні розуміти, що електрика і ось в цілому будинку тече одна і та ж сама, але вона живить і телевізор, і праску, і ще щось, тобто кожен прилад працює по-своєму. Точно так же використовується, є тільки два джерела – світло-темряв, ну, джерело темряви і джерело світла. І вся темрява – це, скажімо так, в ефірному просторі, ефірний простір – це електричний простір, так? І кожна людина, яка шкодить іншій людині, вона використовує цю саму електричну енергію з одного і того ж самого джерела. Тобто релігій багато, це як багато пальців, нібито вони по-різному називаються, а рука ж то одна, сам по собі палець не може піти і щось там зробити, якщо рука цього не захоче. Так само і тут. Я передаю інформацію, ніби як виливаю з такого чану на цей відкритий портал, а він як рана величезна в ефірному просторі, де ці всі люди так якби застрягли в тих коробочках, в тих шкаралупах, коли відчували цей страшенний біль. Воно так і йде. Тобто там і повішували, і гнобили, і гіпнотизували, НЛП-програмування, він же ж цей чаклун був чорний, так? Гіпнотизер. І я беру, і ось так от, це як струп такий, де застрягли такі всі мільйони людей. І я так беру це, перевертаю, і там я чую зашпакльовані
ось бачу ніби мозок, так? Цей енергетична ця, я чую, колабораційна система, тобто вони завжди вимагають від нас дозволу втрутитися. Так само, як прийшов цей Михайло, щоб мене дожати і взяти ту енергію дозволу, щоб потім самого себе знищувати, образно кажучи, гвалтувати себе. Ну, ми ж так і кажемо, що програма самознищення – це дозволити себе гвалтувати. Тому то ця от П, вона і появляється. Так, і оце от цілий егрегор підкорення владі диявола або колаборації з дияволом. І я бачу, воно виглядає ніби голови верхні, так? Такі от, як ніби яйця складені. І я просто беру із цього рогу, передаю їм інформацію, ніби саджу туди зелені паростки. А я чую, що це дерева свідомості. Я їм передаю інформацію і бачу, що це виглядає, як ніби такі зірочки летять. Я чую, що це чудо звільнення. Чудо звільнення. І я показую, ось так, показую своє звільнення. Тобто мій досвід, я їм показую. І я бачу, як вони виходять з цього і знімають, ніби як витягуються з такого, як липкий такий якийсь простір. А я бачу, що цей липкий простір – це як ці медузи. Ну ясно, зрозуміло, яких духів викликав, власне, цей Ілля Мамаєв. Власне, це є ці символи, метафори, які показують, в якому застрягли ці люди, тобто в тих болючих моментах. А я їм передаю, що це тіло їхнє боліло, а душа вічна. Нехай вони подивляться на свої вищі я, тому що тіла їхнього вже немає, і це все брехня. І нехай карму всю віддають цьому Мамаєву та всім езотеричним та релігійним сектам, які полонять душі людей. І нехай всі звільняються по моєму власному прикладу. І в цей час я бачу, як я виходжу з того люциферіанського, туди, куди я зайшла, туди в ті чресла, тої всієї структури, і витягла назовні це, я чую, яйце свідомості. Тобто це ядро свідомості всього людства. І буквально так, як ніби тримаю його, і воно із середини сяє. І я беру цей шнур, який тягнеться до люциферіанського прямо там, а зараз той Бафомет ось так тримається за піську, бо там я з нього то видернула. І перенаправляю цю свідомість там, де моя свідомість. Чому? Тому що я була прив'язана до того, а тепер я знаходжуся як в секторі майбутнього, і я чую, як в секторі надлишку добра. Я бачу, як я крилами і піднімаюся до гори, як ангел, і за мною мільярди тих душ тягнуться до гори. Я кожній живій душі на всій планеті, якого б вона не була походження, передаю, що живі божественні душі, які прийшли зверху, нехай звільняються, а також ті душі, які йдуть знизу, які закульцовані в якихось структурах, у них теж є вибір, і вони теж можуть стати живими божественними душами. І нехай віддають, нехай кожна жива душа забороняє втручатися в її енергетичний простір, в її фізичний простір, шкодити собі, і всю цю матрицю взаємодії із живими душами і всю цю чаклунську матрицю, хай за все це отримують карму, і цей чаклун, і кожна жива людська душа, яка обирає свідомо шкодити іншим. Я передаю, такий вогонь іде, який палить оці всі матричні структури тих всіх езотериків,
Я просто бачу, як зараз люди починають розуміти, бо недавно в мене випадок такий був, так, як людину ошпарило, тобто на фізиці ошпарило, і людина усвідомила, де вона нахапалася тих енергій. Людина брала участь в релігійній медитації загальній, тобто і отримала такий відкат, що мало не здалося, просто одержимість отримала. Ось, ми це все розкрутили, допомогли вийти, будемо бачити. Тобто іде процес очищення нашого ефірного простору від забрудненої чорної цієї матриці зла. І я наказую тому Люциферу і всім його служакам на всіх рівнях, на рівнях енергетичних, духовних і людських втілених, кожному, хто шкодив живим душам, нехай забирають карму їхніми власними руками. І все, я бачу, як пух, такий як звук, ніби закрився портал. І карма повертається, я бачу, як ті чорні демони, тобто ці енергетичні структури, які були створені з допомогою чорної магії, як вони той ядро, витоки тої магії б'ють. Тобто карму ніхто не відміняв. А я чищу весь мій енергетичний простір, відновлюю, я чую, дерева життя, тобто не одне дерево, а багато. Тобто моє дерево роду, а кожен має своє дерево роду. І я чую, що відновлюю генетичну суцільність первотворця. Я бачу, як ця кров, а кров символізує втілену людину, яка на генетичному рівні, на самому тонкому рівні, божественна енергія. Ось я всі ці етапи бачу. Тобто ось тут кров вона, ось тут кров, тобто те, що людина втілена на своїх рівнях фізичних, закінчується ось цією шкірою, тобто взаємодія з антисвітом. І я руйную всю ту структуру в моєму божественному роді і наказую всім колдунам забирати їхні дії. І ось побачила ще один момент, коли мені було, так я і чую, 18 років, то я була в бабці, там прийшла якась родичка, вона така бридка була, стара баба, чаклунка якась, і вона мене чомусь поцілувала, а я не хотіла, я взагалі ненавиділа, щоб мене хтось цілував. І вона мене поцілувала, а мені так бридко стало, що мені здалося, що я втратила свідомість. Тобто вона якби пробила мою енергосферу, і я зараз віддаю їй ту карму. Навіть почула, як її звати. Все, я зчищаю себе всі чужорідні енергії, всі забруднені енергії, відновлюю моє істинне світло, моє сяєво на всіх рівнях моєї свідомості, а також фізичного прояву. І очищаю весь мій простір від всього негативного, наповнююся світлом, енергією, здоров'я, любові, гармонії, достатку і передаю це світло кожній живій душі. Цю інформацію. Я цілісна, гармонійна, божественна сутність. Бачу енергосфера правильної форми, піднімається догори, і я чую, що відновлюється світ, відновлюю світ. Тобто очищив себе, очистивши себе, я очищую цілий світ. Так, все добре. Добре. І я рахую від 1 до 3. Ти повернешся в фізичну реальність, з якою з тобою розмовляю, ти почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Повертайся. Які ми молодці! Стільки класної інформації. А як то добре. Сон. Подивилися, називається сон. Ось. Півгодинки. Півгодинки. Чудово, я тобі дуже вдячна, надзвичайно вдячна, тому що я
фактично до нього, як ти бачиш, готувалася 15 років до цього сеансу. Ну, здорово, просто здорово. Ну, Так, стільки прям таку глибину, так так, так. Тобто все як встало в один ланцюжок, але щоб це все усвідомити, пройшов час. Так? Від мого першого сеансу очищення і до сьогодні. До речі, пройшло рівно 7 років. 7 років!